Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні приготуємо найулюбленішу і найсмачнішу консервацію на зиму – це мариновані помідори. Для маринування помідори беру маленькі. І так, помідори добре промили і беремо банки будь-якої ємності. У мене двохлітрові. На дно банки викладаю зелень петрушки, 3 зубчики чеснока, по 2-3 штуки гвоздики, чорний перець горошком 7-8 штук. У мене дрібний, то я поклала 8. Духмяний перець 3 штуки. Тепер накладаю помідори. На низ банки ложу більші, доверху менші. Так більше влізе у банку. Помідори потрібно проколювати зубочисткою, щоб не потріскали при стерилізації. Зверху у банку я ще докладаю по 3 зубчика чеснику і по 2 штуки лаврового листа. Ну а зараз готуємо дуже смачний маринад. На 3 літри води беру 0,5 літра цукру. Зауважте, що міряю 0,5-літровою банкою. Це для тих, у кого немає ваги. Якщо важити у грамах, то виходить 400 грам. Додаю 3 столових ложки солі з легкою гіркою. Ставлю на вогонь, доводжу до кипіння і вливаю 400 мл оцету 9%. Ще кип'ячу 2-3 хвилини. Маринадом заливаю помідори і ставлю на стерилізацію. Стерилізую 10 хвилин 2-літрову банку. Закручую закаточним ключем кришки. Все, наша заготовка готова. Помідори виходять дуже смачні, солодкі і водночас з гостринкою. Дуже-дуже рекомендую приготувати хоча б одну банку за тим рецептом маринаду. Вже 8 років я мариную по тому рецепту і не хочу інакшого. З'ївши з банки помідори, вам захочеться ще й випити сік, бо він дуже смачний. Готуйте і смакуйте!